Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачний та соковитий салат з пекінської капусти. Отож, розпочинаємо. Для приготування нам необхідна пекінська капуста, свіжий огірок, відварена куряча філейка, яйця, консервована кукурудза, спеції, сіль та перець, і заправляти все я буду сметаною та гірчицею, можна майонезом, це вже за вашим бажанням. Спочатку кришимо пекінку. Одразу відправляємо її в глибоку миску. Нарізаємо кубиками огірок, краєчки відрізаємо. Відправляємо в миску. Вкидаємо кукурудзу. Соломкою нарізаємо курку. Яйця кришимо кубиками. Їх теж вкидаємо в миску. Далі солимо та перчимо все за смаком і перемазуємо або майонезом, або ж так як я, сметана і гірчиця. Ось і все, друзі, наш салат готовий. Рекомендую вам його приготувати і написати свої враження в коментарях під відео. Дякую вам всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі!